І наостанок, від сьогодні на Кіровоградщині тимчасово вимикатимуть теле- і радіомовлення. Перебої, пов'язані з проведенням фарбувальних робіт на обласному телерадіопередавальному центрі. Телеканали та радіостанції не працюватимуть з 9 до 17 години. Закінчити роботи планують за 10 днів, залежно від погодних умов. Фарбують конструкцію не для естетичного вигляду, а для антикорозійного захисту. Використовують фарбу таку ж, як і на суднобудівництві. Востаннє телевізійну вежу оновлювали 18 років тому. У неї йде ізлучення доволі мощне. Вот, там же и киловаттные передатчики стоят, там и 100-ваттные, то есть и на каждой отметке там стоит ну, по несколько передатчиков. Потому, для того, чтобы люди не пострадали, которые занимаются покраской мачты, вот, потому производится отключение передатчиков.